Шановні друзі, всім доброго дня. На час карантину автівок трошки більше, тому не завлікайте, не тошніть. Ви можете проїжджати на різні сигнали світлофора, додаючи мені контенту, і також можете повертати не на перехрестя, а через подвійну суцільну. Якщо ви дуже поспішаєте, ну, будь ласка, як говорять, дал пішов. Всім бажаю вдалого дня і побільше контенту. Вдалого дня, до побачення, друзі, всім 36,6.